Ну, а про те, чи дійсно буде попит на потяг, тобто чи багато українців перетинають зараз кордон в обох напрямках, ну і загалом про ситуацію на кордонах України поговоримо з Андрієм Демченком, речником Державної прикордонної служби України. Пане Андрію, вітаю вас. Вітаю, студія. А, пан Андрію, що з цифрами? Яка взагалі статистика зараз перетину кордону? Їздять люди? Власне, статистика за останній час не має тенденції ні до збільшення, ні до зменшення. Фактично, за добу кордон, особливо в будні, перетинає десь близько 65-70 тисяч осіб в обох напрямках. А у вихідні пасажиропотік, звісно, зростає і може сягати десь 80-85 тисяч осіб за добу в обох напрямках. Але немає ні переваги виїзду з України, ні переваги в'їзду, тобто так динаміка коливається 50 на 50. Ну, але звісно, що ближче до різдвяних та новорічних свят ми очікуємо традиційно збільшення пасажиропотоку як на в'їзд в Україну, так і на виїзд. Пригадуючи минулий рік, то в окремі дні пасажиропотік може досягати і 120 тисяч громадян, які охочі за добу перетнути кордон як на в'їзд, так і на виїзд. Питання, яке точно зараз непокоїть всіх, це те, що відбувається на автомобільних пунктах перетину. Сьогодні вранці ви повідомляли, що ситуація на кордоні, ну, вона фактично незмінна, і що в черзі в бік України перебувають понад 3,5 тисячі вантажівок. Ви також повідомляли, що відбувається певний рух, це точна цитата, на в'їзд і на виїзд. Наскільки він суттєвий, цей рух? Ну, сказати, що він інтенсивний, ні. Бо, до прикладу, знову ж таки, привести приклад пункту пропуску Ягодин-Дорохуськ, це на Волині, до 6 листопада, до тих дій, які почалися на території Польщі, за добу цей напрямок перетинало десь 1200-1300 вантажних транспортних засобів в обидва напрямки. За минулу добу їхня кількість сягнула лише 160. Тобто, ну, фактично в 9-10 разів динаміка перетину кордону вантажними транспортними засобами на цьому напрямку впала. Також впала динаміка і по напрямку пункту пропуску Раваруська, це десь втричі. Маємо зменшення і по напрямку пункту пропуску Краківець, і по напрямку пункту пропуску Шегині, хоча на напрямку Краківця рух відбувається більш-менш, ну, можна сказати, динамічним. Якщо раніше за добу кордон перетинали тут в обох напрямках десь 650 вантажних транспортних засобів, то за минулу добу їх було близько 400. Ну і звісно, що Україна разом з Польщею домовлялися про певні кроки, які необхідно впровадити для того, щоб рух був розблокований. Я веду мову зараз про пункт пропуску Угринів, де з 4 числа вантажівки мають можливість перетинати кордон на виїзд з України. Вантажівки понад 7,5 тонн вагою. За минулу добу цим напрямком скористалося десь 110 вантажних транспортних засобів. В чергах очікувало близько 400 вантажних транспортних засобів. Але бачимо, що навіть ті кроки, які впроваджує Україна, вони поки що не призвели до того, що, ну, і по-перше, що рух розблокувався на кордоні з Польщею повністю, або навіть до того, щоб збільшилась інтенсивність перетину кордону вантажівками на інших напрямках. Угу. Я не знаю, хотілося б запитати, як вплинуло на ситуацію рішення Укрзалізниці перевозити вантажівки цими контрейлерами, так званими, потягом. Але я так розумію, що сильно ні, тому що в одному потягу 13, здається, машин входить, а черга, ви самі сказали, що величезна, тисячі. Ну, більш предметно про це може зазначити Укрзалізниця і про ту динаміку, яку вони могли забезпечити щодо перевезення, і ті домовленості, які Укрзалізниця може впровадити з польською стороною. Ну, але звісно, що 3,5 тисячі вантажних транспортних засобів, які станом на ранок сьогодні очікували в чергах, і
ця динаміка, вона фактично сильно не міняється. Це може бути 3 тисячі вантажівок станом на ранок, це може бути 3,5 тисяч, це може бути 2800 вантажних транспортних засобів. Тут все рівно значна кількість вантажівок продовжує очікувати на можливість перетину кордону, рухаючись з Польщі в бік України. Пане Андрію, ну і поки головну увагу нашого суспільства притягувала ситуація на польському кордоні, наші північні і східні сусіди теж підкинули новин. Поговоримо про це, будь ласка. Білорусь має намір уже наступного року побудувати у своїй Гомельській області полігон поблизу нашого кордону. Які виклики та небезпеки це здатно спричинити? Треба розуміти, що Білорусь продовжує підтримувати Росію у війні, яку країна-терорист розв'язала проти нашої держави. Звісно, що напрямок Білорусі, він пріоритетний для України загалом в плані безпеки. Тому, що відбувається по той бік кордону, постійно відстежується підрозділами розвідки, в тому числі розвідки Державної прикордонної служби, для того, щоб розуміти, наскільки є загрозлива ситуація на даний момент і наскільки вона може змінитися в подальшому. Як ми пам'ятаємо, Росія використовувала також Білорусь як такий майданчик для навчання своїх підрозділів, які проходили тренування, підготовку на білоруських полігонах, в тому числі і на напрямку кордону з Україною. Але на даний момент Росія не має на території Білорусі, на щастя, своїх підрозділів, такого ударного угрупування, яке б могло загрожувати нашій державі. Проте, що відбуватиметься в подальшому на території Білорусі, Україна, можу запевнити, буде продовжувати відстежувати для того, щоб коригувати свої дії відповідно до того, наскільки ситуація може стати загрозливою. Пане Андрію, от протягом минулого тижня ми бачили повідомлення про активізацію ворожих російських ДРГ у прикордонні Чернігівщини і Сумщини. Яка ситуація на тепер і що робить Державна прикордонна служба України для того, щоб запобігти небезпеці? Ще донедавна найбільш таким привабливим напрямком для Росії під час використання своїх диверсійно-розвідувальних груп це була Сумщина, але бачимо, що також на даний момент ворожі ДРГ намагаються працювати і по Харківщині, і по Чернігівщині, тому, власне, небезпека з території країни-терориста, вона залишається. Як щоденно відносно того, що Росія наносить удари по території в цих трьох областей, так і, власне, використання диверсійно-розвідувальних груп. Ми розуміємо, що ці групи, вони складаються з таких спеціалістів, які навчені проводити і диверсії, навчені здійснювати свої такі терористичні дії, в першу чергу для того, щоб викривати місця розташування сил оборони нашої держави, наносячи удари по цим місцям, або ж, власне, відстежувати і потім коригувати вогонь більш потужної зброї. Ну, але це також і загроза місцевим жителям, бо ми пам'ятаємо, що такі ворожі ДРГ можуть відкривати вогонь і по автівкам цивільних людей, які просто переміщуються при кордоні. Тому наші воїни добре розуміють цю загрозу. Вони, по-перше, тренуються, відбувається злагодження між всіма складовими сил оборони, це і підрозділів Державної прикордонної служби, і інших складових, які посилюють цей напрямок, Збройні сили, Національна гвардія, для того, щоб спільно протидіяти. Це також і створені протидиверсійні резерви, це використання безпілотних літальних апаратів для того, щоб моніторити і прикордоння, і лінію державного кордону, щоб викривати такі групи завчасно, давати їм відсіч, щоб вони не змогли вчинити тих дій, з якими вони йдуть на територію нашої держави. Пане Андрію, дуже дякую вам за ваш час, за ці відповіді і, звісно, за вашу роботу. Це Андрій Демченко, речник Державної прикордонної служби України. Дякую вам. Дякую.